У нас наступні два поєдинки цього туру. Калейдоскопі. Після цього поговоримо про Ворскло. До матчу з «Металургом» Микола Павлов підійшов з традиційною проблемою – відсутністю достатньої кількості гравців. На лаві для запасних хілічівця лише шестеро виконавців, четверо з яких – дебютанти прем'єр-ліги. У «Металурга» проблему з кадрами вирішили за рахунок вільних агентів, серед яких уже екс-маріупольці Федотов та Путівцев. Путівцев, який за Ілічівець грав лівого захисника, перейшов у центральну зону і почав дуже вдало. Спочатку перервав простріл Кулача, згодом заблокував удар Тотовицького. «Металург» швидко перехопив ініціативу, але моментів не створив. Дуже не вистачає Мораєса. Лечиться, уїхав в португальську клініку і там проходить курс лічення. Перший тайм запам'ятався хіба красивим прийомом Пятенка. Вже по перерві Павлов довго напружував зір у пошуках атаки лічівця. Удар Мишньова – перший і єдиний момент гостей у грі. Далі були лише голи і лише від «Металурга». Адорно обігрався з Макрідісом і забив свій дебютний гол у прем'єр-лізі. Майже одразу парагваєць міг подвоїти рахунок та врятував Гальчук. Є моменти, які він просто на сьогоднішній день не розуміє. Але це, знову ж, не його вина. Він влився по ходу п'єси і схватити щось дуже швидко йому тяжко. Так само тяжко було голкіперу і лічився Гальчуку. Кричав, ніби знав, що подальшу долю матча вирішать стандарти. Бісала, віжима, бісала! Бісала, віжима! Зіграти без фолу не зміг Яворський. На другу жовту арбітер не наважився, натомість покарав суперник. Гальчук зайняв невдалу позицію. Морозюк без проблем скористався подарунком. 2-0. Одним радість, іншим лихо. Саме так можна сказати про пенальті на останніх секундах. Для Лазіча це вже четвертий забитий м'яч у чемпіонаті. Для Ілічівця – 18-й пропущений. І ще один сейв Гальчука не приніс Павлову особливої радості. Чи то краватка тисне, чи результат?